отой. То самі дешеві мототрактора, які можна брати. Запам'ятайте, от ці всі корчаги, корчовики, оці, не всі можна брати. Тому що у вас може бути дуже багато проблем з коробкою передач постійно. Там ці диференціали, вали, от блокіровка диференціалу робить страшну головну боль. Бо вал диференціалу, він як розходник іде. Півтора місяця пройшло, там в нагрузку дали, все, вал нахер, викинули. Платити 800 гривень, чи скільки не коштує. Тут його взагалі нема. Нема диференціалу, нема проблем. Раз блокіровка полосій, одну полось завжди заблокована, колесо розблокували, все. Як в тракторі великому по тому ж принципу влаштовано, вже не робить голову коробка взагалі. Взагалі. Потім, що? Насос від мотора качає. Незалежний контур від гідравліки від коробки. Не в всіх міні-тракторах такі є, насправді. От. Циліндр на 240 кг є. Широка резина іде 7,5 на 6,5. Тому що задній привід треба, щоб резина трошки мала ширину. Є. Насос є. Генератор вон там стоїть під капотом. Є. Два роки сервісу. Від ДТЗ Україна завозиться та техніка. То що ДТЗ HPX, 52-44, кабінники там стоять, вон, ДТЗ-шки. Та сама фірма завозить, два роки дає сервісу. Техніка ставиться на облік, як потрібно, на номера, якщо кому треба. Да? Тобто можна то все зробити, то все входить в стоїмость, все під ключ. Гарантія, сервіс, доставка, документи, все повністю. Раз заплатили, все, більше не за що не платити, ніяких переплат. Дуже хороший комплект, є фрези, фрези в наявності. Получається ці яких 120-ка фреза, повністю в зборі, з навісним механізмом, з підйомною плитою той, на яку йде навісне, там сажалки, копалки сюди оставиться. Так само пушок однокорпусний, хороший наш, не китайський, толковий пушки, на такий двокорпусний йому важко буде, тому да, однокорпусний пушок ставиться, комплектується. От, є в синіх кольорах тільки бешки, БН-ки ті, пробачте, БН-ки тільки в синіх кольорах, і є ще 200-ка, по 200-ці я теж робив окреме відео, 200-ка теж файний, там ширші колеса, грубші, там мотор потужніший. Вот. Но то самый бюджетный вариант, який є, який можна сміло советувати. Я от можу сміло советувати, продавати. І знаєте, що я буду спати спокійно, що мені не буде дзвонити через три тижні і казати, якого хера в мене коробка розсипається. От, скажімо так, по-чесному, людям нормальна техніка, можна брати. Тому номер телефону бачите внизу, дзвоніть, звертайтесь, буду дуже-дуже буду радий вам допомогти. Щасти вам, слава Україні, підписуйтесь.